У лісі неподалік села Осташки від грибка гинуть ясені, а від раку – дуби. Грибок вражає кореневу систему, що призводить до падіння дерев від пориву вітру, каже начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Сергій Гришак. Де він йшов, цей грибок, заражаючи ці дерева, абсолютно здорові, живі, високі, могутні, вікові дерева, призводячи до їхньої повної загибелі, відмирання, падіння і в результаті гниття. Дуб звичайний також, або черешчат, як називають, також хворіє такими хворобами, як некроз, рак, поперечний рак дуба, і вже трапляється рак водянка, який також є дуже небезпечним. За умов дощової погоди він швидко може поширюватися і уражає переважно старші дерева. Хворі дерева в більшості випадків потрібно вирубувати, щоб зупинити поширення хвороби далі, як це роблять в лісі неподалік лісових гринівців, каже провідний інженер-лісопатолог Державного спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Вінниця лісозахист» Андрій Юр'єв. Ми працюємо з спеціалістами лісгоспу, формуємо перелік заходів тих насаджень, які потребують саме заходів з поліпшення санітарного стану лісів. Погоджуються ці заходи нашим підприємством, управлінням лісового господарства, територіальним, обласним. В подальшому, знову ж таки, буде проводитися в даному насадженні рубка, або, наприклад, якщо осередок цього шкідника не досить значний, воно береться під нагляд і спостерігають за насадженням, як протікає далі це все. На вирубку хворих дерев в Осташках потрібен дозвіл Чорноострівської селищної об'єднаної тергромади, оскільки це територія заповідної зони місцевого значення, каже начальник управління заповідної справи Департаменту природних ресурсів та екології області Руслан Якубаш. За його словами, підстав відмовляти лісгоспу в наданні такого дозволу не було. У суб'єкта господарювання є вичерпний перелік, який передбачається законодавством, а саме законом України про природний заповідний фонд, відповідною постановою, яка регламентує порядок проведення санітарних рубок. У них є відповідні висновки і акти обстеження спеціалістів по цих об'єктах природного заповідного фонду. Як на мене, законодавчих підстав немає в тому, щоб відмовити в нашому випадку суб'єкту господарювання лісгоспу в отриманні відповідного дозволу. В телефонній розмові голова Чорноострівської селищної об'єднаної тергромади Михайло Дзісь повідомив, закону не порушували, діяли в правовому полі. Припустив, не всі документи були наявні в об'єктах господарювання, тому дозвіл не видали. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.